На годинниках 9 підсумуємо головні новини ранку вівторка. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Дії патрульних поліцейських, які випадково поцілили в дитину на Київщині, перекваліфікують за статтею «Умисне вбивство». Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко. Нагадаю, трагедія сталася 31 травня в Переяславі-Хмельницькому. За версією слідства, двоє нетверезих копів стріляли по мішенях у дворі, і одна куля випадково влучила в 5-річного Кирилка, який грався неподалік. За життя дитини медики боролися кілька днів, але поранення в голову виявилося надто тяжким. Учора малюк помер. Підозрюваних затримали. Сьогодні суд має обрати їм запобіжний захід. Очільник Нацполіції Київщини Дмитро Ценов уже подав рапорт про відставку. У Дніпрі 7-річний хлопчик завдав собі серйозного поранення. Нещастя сталося, коли він гостював у знайомих. Парубійко знайшов газовий пістолет, вирішив стрельнути і поцілив собі в руку. Хірурги ампутували йому частину пальця. Родичі потерпілого відмовилися від коментарів, а медики запевняють, що з дитиною все гаразд і до кінця тижня планують виписати пацієнта з лікарні. Повністю відстріл пальчика. Да, ми там, що вдалося, сформували пальчик, зберігали по можливості, да. Чувствует он сегодня себя более в состоянии ближе к среднему, да, самочувствие. Ну, в принципе, наверное, скоро на этой неделе выпишем его домой. Усі п'ятеро обвинувачених у вчиненні замаху на громадську активістку Катерину Гандзюк визнали свою провину. Про це вони заявили на засіданні в Покровському райсуді Дніпропетровської області, де напередодні тривали слухання. За матеріалами справи, підозрюваний в організації нападу на Катерину Гандзюк Сергій Торбін на замовлення осіб, імена яких не називалися, схилив інших обвинувачених Грабчука, Васяновича, Вишневського та Горбунова до участі в замаху. Усі п'ятеро визнали свою провину і погодилися на угоду зі слідством. Вироки їм оголосять у четвер. Нагадаю, напад на херсонську активістку Катерину Гандзюк стався торік у липні. Жінку облили кислотою. За кілька місяців після численних операцій вона померла. 13 разів бойовики атакували українські позиції на сході попередньої доби. З протитанкових ракетних комплексів та зенітних установок ворог цілив біля Кам'янки та Новоселівки другої. Великокаліберні міномети застосовував в районі Авдіївки, Попасної та Новозванівки. Втрат серед українських армійців немає. За даними розвідки, одного бойовика поранено. Леонід Кучма знову очолить контактну групу на мінських переговорах. Відповідний указ напередодні підписав Володимир Зеленський. Президент розповів, що обговорив з партнерами зі США та країн ЄС припинення війни на Донбасі. Мовляв, усі учасники зустрічі дійшли згоди, що перемови в нормандському форматі слід відновити і розблокувати переговори у Мінську. Тристороння зустріч у столиці Білорусі запланована на 5 червня. Якщо там ми приймаємо рішення дійсно, вони, звісно, повинні бути у якійсь мірі погоджені, то вони в Україні також повинні виконуватись. Не просто, що ми там існуємо. Я іноді казав, що я не можу працювати в якості весільного генерала. Так от я себе за цю перерву, цю посаду, так сказати, скинув і розумію, що сьогодні є можливість працювати на благо, так сказати, виконання тих проблем, які сьогодні існують в Україні. Погруддя Георгія Жукова – це символіка комуністичного режиму і до визначених законом винятків не належить. Про це заявили в Інституті національної пам'яті. Тож знесений у Харкові бюст і так мали демонтувати. І жодної правової колізії, як заявляла про це речниця президента, тут немає. Адже маршал після Другої світової війни роками обіймав керівні посади у вищих органах влади Радянського Союзу. В Інституті національної пам'яті також нагадали, що повернути проспекту генерала Григоренка у Харкові стару назву імені Жукова, згідно із законом, теж неможливо. Буковиною напередодні пронісся шторм, сильна злива затопила місто Новодністровськ. На кадрах видно, як за лічені хвилини бурхливий потік заливає вулиці. Перехожі йдуть по поясу у воді, а автівки, припарковані на узбіччі, стоять у багні. У коментарях до відео люди пишуть, що на цьому перехресті у Новодністровську така ситуація, чи не після кожної зливи. Старі каналізаційні мережі не витримують великого потоку води.
А на Львівщині досі борються з наслідками негоди. Там залишаються десятки підтоплених житлових будинків, городів та гектари пасовищ. Вода хоч і спадає, та синоптики знову попереджають про дощі з грозами. Чи підтопить людей і цього разу, дізнавалася Христина Гашенко. Місто Ходорів. На Замковій вулиці 4-ту добу лишаються підтопленими більше як 30 дворів. Богдан Куцик розповідає, 4 рази на добу відкачує воду зі свого підвалу, але вона щоразу піднімається до 30 сантиметрів. Грунтові води витискає рівень, який є відносно ріки. І так вода прибуває, і так насос стоїть, і так качаємо, і качаємо. Залило у місцевих жителів і всю городину. Картопля, морква, цибулі, чесник. Усе замокло. Частина городів у намулі, інша просто у воді. Люди в розпачі, бо ж цьогорічний урожай під загрозою. Коли воно, то все зійде. А коли воно висохне? Ну коли його вже садити, той город? Місцеві жителі кажуть, вода почала спадати, щойно у ставі відкрили шлюзи. Піднялася вода була аж доси. Далі вона не піднімалася. Після того, як підняли заставки, то вода почала опускатися. От кожного дня вона опускалася по 3 метри, по 3 метри вже водоти дійшла. Шлюзи у водомі відкритими протримають ще 2 доби, планують у міськраді. Потім їх закриють. А коли все підсохне, підрахують збитки. Як компенсувати людям знищене негодою, посадовці поки що не знають. Ми ще не можемо визначити, ми ще не порахували збитки, тому що одна людина каже, відшкодуйте мені за посаджену картоплю, друга каже, просто моральні збитки, розумієте, ми так, не знаю, напевне, 1500 мінімум треба. Таких грошей у бюджеті Ходорівської ОТГ немає, тож проситимуть в облдержадміністрації. Тим часом синоптики попереджають, регіон знову накриють короткочасні грози і град. Вітер ми очікуємо східний та південно-східний, 5-10. При грозах можливі шквал посилення вітру до 15-20 метрів на секунду. Такі прогнози непокоїть місцевих жителів, адже варто річці і ставу піднятися на метр. Усе знову піде під воду. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. У Кропивницькому на хабарі 50 тисяч гривень викрали інспектора Державної архітектурно-будівельної інспекції. За ці гроші службовець погодився не штрафувати приватного підприємця за незаконне будівництво. Сума так званої домовленості становила лише 3% від штрафних санкцій 1 мільйона 800 тисяч гривень. Хапугу затримали на гарячому, коли той брав частину коштів. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Отримання неправомірної вигоди». У Києві затримали 2 жінок, які організували кілька борделів. Працювали там близько 10 повій. Година у тих коштувала від 50 доларів, і половину заробітку дівчата віддавали своїм хазяйкам. У рамках досудового розслідування поліцейські вилучили гроші, мобільні телефони та чорну бухгалтерію. Організатора групи та учасника групи затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею 303 Кримінального кодексу України, а саме сутенерство та втягнення у заняття проституцією. Санкція статті передбачає позбавлення волі сроком до 7 років. Критична ситуація в Ізмаїлі на Одещині. Уже наступного місяця там можуть закрити відділення променевої терапії місцевої лікарні. Без медичної допомоги тоді зостануться 100 онкохворих. У чому проблема, з'ясовував Андрій Анастасов. Дунайська обласна лікарня в Ізмаїлі. У відділенні променевої терапії лікуються онкохворі з півдня Одещини. Головне обладнання – апарат АГАТ-С із радіоактивним кобальтовим елементом. Ним опромінюють ракові пухлини. Знімати на відео пристрій заборонено. Зону облучення не пускаємо, не маємо права. Але вже в липні спливає термін використання цього елементу. Він відслужив відведені 15 років. Джерело випромінювання необхідно терміново замінити, тобто придбати новий кобальт, інакше відділення не зможе працювати. Ми підемо на пенсію, ми знайдемо, чим нам займатися. А больним, хто зможе, поїде в Одесу, а хто не зможе, буде умирати, буде висока смертність. Тутешні пацієнти, здебільшого із сільської місцевості, кажуть, відповідне лікування в приватних клініках їм не по кишені. Навіть на поїздку до обласного онкодиспансеру та проживання там немає грошей, тому дуже стурбовані. Тому що ми вже старі пенсіонери і не можемо ходити, і гроші мало нам платять. Як я зможу поїхати в Одесу? Тут утром така очередь, всі приїжджають з усіх районів, а якщо уберуть, то просто біда буде для нас.
Ціна питання – 6,5 мільйонів гривень. Саме стільки коштує кобальтовий елемент. Із проханням виділити гроші лікарі звертаються до чиновників уже кілька місяців. Проте поки що безрезультатно. Ми знаходимося на фінансуванні Одеського обласного совєту. Ну і, звісно, якщо нам виділять ці гроші, ми поміняємо істочник. Про те, що відділення ні в якому разі не можна закривати, свідчать і офіційні дані. Щороку тут лікується близько 300 пацієнтів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеська область. У Кропивницькому мама трирічної Іринки хворої на спінальну м'язову атрофію благає про допомогу. Спочатку жінка домагалася, щоб чиновники долучилися до міжнародної програми лікування таких малюків, але марно. Тож вирішила діяти самотужки і почала збирати кошти на препарат, який допоможе дитині не просто вижити, а почати рухатися. Про неймовірну силу материнської любові. Олена Бринза. На цьому відео Іринці Москаленко 1,5 року. Вже за місяць після народження лікарі діагностували в дівчинки рідкісну генетичну хворобу – спінальну м'язову атрофію. Це коли м'язи втрачають рухливість. Її мама Вікторія зверталася до МОЗу та президента з проханням долучити українських СМА-дітей до міжнародної програми лікування. Та поки що безрезультатно. Сьогодні Ірисі, як її пестливо кличе мама, 3,5 роки. Маленька, тендітна, з дорослим поглядом. Вона вже майже нерухома. М'язи у нас слабенькі, ножка ось провисає вниз. І в такому от положенні сухожилля застигають. Тобто нога під прямий кут, вона важко виводиться. Тому ми на цілий день вдягаємо такі тутера, щоб підтримувати. Ось так. Знімаємось. Ось так. От. І отак ми можемо погуляти в квартирі, по вулиці. Робити масажі, годувати і навіть реанімувати мама навчилася завдяки інструкціям закордонних лікарів, які знайшла в інтернеті. З необхідним обладнанням допомогли волонтери та небайдужі. Немає лікарів, які можуть нам допомогти, навчити, виписати якісь медикаменти чи харчування спеціальне призначити, дієту нам підкоригувати. Немає ніякого супроводу. Взяти дитину на лікування, яке дозволить їй не просто вижити, а й почати рухатись, готова ізраїльська клініка. Однак вартість курсу – майже 500 000 євро. Дуже велика сума. От ми живемо в таких умовах, що в нас немає навіть що продати. Тобто в нас немає своєї квартири, ми живемо з бабусею, немає машини. Тому я змушена просити кожного нам допомогти. Я розумію, що одна дитина проти всієї країни – це якби… Але вона теж дитина, теж хоче жити, і вона варта того, щоб за нею боротися. Так, Іринка. Да, я не плачу. Не плачу, ми не плачемо, да? Ми сильні дівчата. Ліки від цієї недуги винайшли ще 3 роки тому в Штатах. Нині за рахунок медичного страхування їх отримують СМА-діти в десятках країн. Щасливі батьки викладають відео з досягненнями дітей. України в переліку держав, де рятують таку малечу, поки що немає. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Допомогти Іринці боротися з недугою можете і ви. Банківські реквізити її мами зараз ви бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». ЄС має намір продовжити антиросійські санкції через анексію Криму ще на рік. За інформацією агентства Bloomberg, з такою пропозицією виступила очільниця європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Мовляв, ЄС не визнає і засуджує насильне приєднання Росією українського півострова. В Іраку стратять 11 громадян Франції через зв'язки з терористичним угрупованням «Ісламська держава». Багдадський суд виніс смертний вирок іще 2 чоловікам, яких до країни переправили з Сирії. Спочатку 2018-го в Іраку вже засудили понад 500 іноземців, пов'язаних з діяльністю ІДІЛ. З них більшість загратували на довічне ув'язнення, решта чекають на виконання смертних вироків. Дивом уціліли. У столиці Перу Лімі автомобіль врізався у школярів біля пішохідного переходу. Постраждали 5 учнів, їх із травмами шпиталювали. За словами лікарів, загрози життю немає, водія затримано. Це вчителька, яка викладала у школі, де навчалися постраждалі діти. Жінка каже, хотіла розвернутися на перехресті, але втратила контроль. Чим кермувальниці загрожує наїзд, не повідомляють.
Приголомшлива аварія потрапила в об'єктив відеореєстратора в Австралії. Джип кілька разів перекинувся та вилетів на зустрічну смугу. Лише дивом вдалося уникнути зіткнення з іншими автівками. Та найбільше здивування чекало на людей, які кинулися на допомогу постраждалому водієві. З машини він вийшов з кількома забоями і відбувся переляком. А ДТП сталося, бо заснув за кермом. Вечеря в компанії «Риб та водоростей» у Норвегії відкрився перший у Європі і найбільший у світі підводний ресторан. Чим унікальний і що подають у незвичайному закладі, знає Ольга Жидецька. Бетонний монолітний корпус нового ресторану «Андер», що перекладається з англійською як «під», ніби сповзає в холодні води Північного моря. На думку творців, саме такий аскетичний дизайн якнайкраще вписується в суворі місцеві краєвиди. Не зашкодити природі і надати людям змогу ближче познайомитися з її красою – саме такою була ідея створення незвичайного закладу. Тому до проєкту залучили морських біологів. Вечеря для наших гостей – це ціла пригода. Тут вони знайомляться з природою, спостерігають за морською фауною і вже не в акваріумі. Тут радше риби дивляться на нас, як на мешканців акваріуму. Споглядати дивовижне життя морського дна на 5-метровій глибині щовечора можуть до 40 відвідувачів. Тутешня фауна не така барвиста, як у теплих морях, але не менш цікава. За товстим склом неквапливо пропливають медузи, тріска чи ментай. Іноді в вікно зазирають тюлені. Офіціанти охоче розкажуть гостям про кожну істоту. Наш ресторан тримається на трьох китах – гастрономії, архітектурі та морській біології. Саме вони гармонійно поєднуючись і вирізняють нас із поміж інших закладів. У меню два десятки страв, і всі з дарів Посейдона. Трави та спеції шеф-кухар сам дбайливо збирає на довколишніх луках. У нас є маленьке віконце поряд з кухнею. І щоразу, коли повз нього пропливає якась нова риба, я починаю думати, цікаво, яка вона на смак. Попри те, що вечеря на морському дні коштує недешево – 230 євро з особи, охочих відвідати підводний ресторан удосталь. Столики в ньому забронювані на півроку вперед. Ольга Ждецька, новини, телеканал «Інтер». 43 тисячі євро за плід дуріану. Рекордний аукціон відбувся в Таїланді. На продаж виставили найбільші, найстигліші фрукти найкращих сортів з місцевих ферм. Результати торгів здивували всіх і організаторів, і виробників. Адже торішній рекорд перевершили майже вдвічі. Нині в Таїланді пік сезону збирання дуріану. Цей фрукт смачний, але нестерпно смердючий. Так рослина захищає ніжну, соковиту м'якоть, що на смак нагадує одночасно горіхи, морозиво, хурму та полуницю. А у Сан-Франциско показали відео порятунку єнота. Тварина повисла на електричних дротах біля даху одного з будинків. Як там опинилося, невідомо. Рятувальник, який деякий час намагався підхопити наляканого хижака великим сачком, успішне завершення операції, перехожі зустріли оплесками. Єнота оглянули, щоб пересвідчитися, що з ним усе гаразд, і відпустили на волю. Робіть хороші справи і ви, це добро вам обов'язково повернеться. І з таким настроєм закликаю вас вирушати в новий день. О 12:00 зазирніть на черговий випуск новин. Тут працюватиме Олександр Васильченко, а ми побачимося завтра.